Привіт, друзі! Пару днів тому вийшов в ефір про пігментні плями, про боротьбу з ними. І мої дівчата зловили ряд питань, які вони до кінця не знають, як правильно відповісти. І одне з питань, чи можна наносити якийсь засіб, наприклад, гідроксихінон, точково на пляму, чи існують якісь засоби, які можна поставити суто на пігментну пляму і не ставити на все обличчя, задля того, щоб її позбутися. Звичайно, в нас є таке бажання. Звичайно, ми такого хочемо. Чому? Тому що ми звикли, коли ми поставимо пляму на якусь річ, ми беремо плямознищувач, ставимо точково на пляму, наприклад, на білі речі, і повністю вона забирається. І нам такого хочеться на обличчя. Тобто в нас є пігментна пляма, ми хочемо щось точково капнути на неї, щось точково нанести так, щоб з іншою шкірою працювали інші продукти, а з пігментною плямою якийсь особий продукт. Але тепер давайте уявимо. Тобто ми з вами, коли беремо білу сукню, на ній є темна пляма, ми наносимо відбілювач, адже сукня в нас біла. А з обличчям трошки не так відбувається. Коли ми з вами потрапляємо під сонечко, засмагає вся поверхня обличчя. Але якась засмагає рівномірно, а якась засмагає патогенно. Тобто виділяється надмірна кількість меланіну, і в нас виникає пігментна пляма. Але ще раз увага, інша шкіра теж засмагає. Засмагає точково, але засмагає. Дивіться, я зараз знімаю браслет, і ви бачите, що в мене під браслетом, під годинником немає веснянок майже. Довкола браслета веснянок купа. І якщо я тут буду наносити засіб від пігментації, то я буду освітлювати і пігментну пляму, і шкіру довкола неї. І що тоді відбудеться? Що ця шкіра, яка не буде під дією точкового засобу, вона буде мати такий самий колір, як мала. Далі у вас буде світла пляма довкола темної плями. І це буде виглядати гірше. Це буде виглядати як мішень, тобто буде темна пляма, обведена білою обводкою. Але косметологія не стоїть на місці, і вона знає, що ми хочемо позбутися пігментних плям. І наша професійна марка виробила серію, яка зараз на промокоді. Адже після 40 років, дівчата, не дивуйтеся, пігментація стосується 80% слов'янських жінок. Так, є афроамериканки темношкірі, є навіть ті самі іспанки, в них трошки більше свого власного меланіну, і вони більше захищені від сонця. А в нас кожна жінка, майже кожна, стикається з проблемою пігментних плям. Так от, серія від пігментації, яка наразі у вас зі знижкою, вона якраз точково діє, але діє трошки інакше. В неї є ліпосома, яка спрямовується до тирозинази і місцево блокує фермент, який виділяє меланін. І за рахунок ліпосоми, ліпосома – це такий транспорт, вона за рахунок ліпосоми йде саме туди, де їй потрібно пригнітити той пігмент. Але коли ви працюєте з певною серією від пігментації, ви працюєте не тільки над пігментацією. Ця серія містить екстракт гранату. Гранат – це потужний протизапальний засіб і потужний антиоксидант. Це дуже-дуже важливо. Тому що ви не знаєте, але пігментація… Чому я кажу, ви не знаєте? Тому що я, власне, цього не знала. Але пігментація дуже часто завжди виникає у відповідь на запалення. Ми маємо опік, маємо запалення. Як тільки приходить меланін, запалення моментально вчухає. Ми маємо прищик, ми маємо запалення. Тому і на заживших прищиках, на заживших ранках в нас часто буває пігментація. Правда, правда. У мене в Нікіти шрам на чолі, довкола нього мощно-мощно побудовані весняночки, тобто меланін іде на запалення. Тому гранат це потужний антиоксидант, прям потужний, і він протизапальний. Тобто ви, працюючи з пігментними плямами,
Працюючи з пігментними плямами, ви одночасно омолоджуєте шкіру, даєте їй антиоксидантний захист. Адже оксиданти, вільні радикали – це один з чинників, дуже сильний чинник старіння. І з вільними радикалами треба боротися, розумієте? І тому ми беремо серію, яка спрямована точково на пігментацію, яка дає антиоксидантний захист, який дає вітаміни, потужний вітамін С, і який є протизапальний. Тому, дівчата, хто схильний до запалення на шкірі, це теж ваша серія, не бійтеся. Вона гарно працює, не потрібно вам щось точково розставляти. Зараз саме час попрацювати з пігментацією. Коли ви працюєте з пігментацією взимку, давайте не так. Коли ви не працюєте з пігментацією взимку, щоліта вона стає темнішою, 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 темнішою. Коли ми зимою зменшуємо яскравість пігментації, коли ми відновлюємо захисні бар'єри шкіри, коли ми відновлюємо нашу шкіру, її імунітет взимку, то щоліта ми не будемо отримувати більше темні пігментні плями. Це є важливо. Звичайно, бар'єрні способи захисту, звичайно, сонцезахисний крем. Ви задаєте питання, чи варто його взимку використовувати? Залежить від вашої проблеми. Це так само, як, знаєте, от білявка. Якщо я посушуся без термозахисту, моїм волосам, волосся моєму буде трендець. А якщо брюнетка посушиться без сонцезахисту, їй нічого не буде. Якщо ви біла і маєте пігментні плями, так, сонцезахист в різному варіанті. Може бути сонцезахисна пудра, може бути сонцезахисний крем, може бути сонцезахисний спрей. Він мусить бути у вас, якщо ви перебуваєте на сонці, ви перебуваєте на вулиці, ви працюєте біля вікна, ви ходите в гори, ви гуляєте сніжки там з дітьми, з санчатами, абсолютно. Якщо ви постійно сидите в квартирі не біля вікна, і ви не маєте світлої шкіри з пігментацією, то можна так прямо ж сильно не перейматися. Та, дівчата, тут спекотно, сьогодні 30 градусів, тут ще спекотно досить. І для моєї конопатої шкіри це такий доволі сильний удар. І я, чесно, я в обід перенаношу наново сонцезахисний крем обов'язково. І вже на ніч ставлю серію від пігментації. Але користуюсь сонцезахисним кремом, сонцезахисною пудрою. От якщо ваша шкіра суха, схильна до запалень, якщо вона чутлива, то серія від пігментації вам огонь. Але якщо ви маєте широкопористу шкіру, прям таку широкопористу шкіру, хочете одночасно попрацювати і з пігментацією, і з широкими порами, тобто зробити такий легкий апгрейд своєї шкіри, забрати гіперкератоз, то серія з альфа-гідроксильними кислотами, там є сироватка, там є пілінг, там є крем, також вам в поміч. Якщо ви використовуєте міорелаксанти на день, то це означає, що, а я люблю міорелаксанти на день, я не хочу мати зморшки. Якщо ви використовуєте міорелаксанти на день, то тоді серію АХА і серію пігментації варто перенести на вечір, і, власне, тоді ви будете мати дуже хороший ефект зранку, тому що заберуться мертві клітини, міорелаксанти ще краще почнуть працювати. Сьогодні ще раз наголошую, зараз саме час. Якщо ви не маєте проблеми з пігментацією, то зараз з того, що є на знижці, дуже хороша історія, тобто це пудра з SPF-фактором, вона не є дорога, але є дуже корисна. І мої дівчата також нагадають вам в групі Viber, хто не знає, що таке група Viber, напишіть мінус Viber, зайдіть, подивіться. Промокоди діють тільки для вас, тільки для глядачів сторінки. Тож подивіться, які промокоди, тому що завтра з виходом ефіру вони обов'язково закінчаться. Так, ми приїхали в школу, а Меліса ще жодного разу, от як ми виїхали з Чорногорії, останній раз Меліса в садочку була 8 вересня. І ви розумієте, як ті мами, в кого є маленькі діти, ви розумієте, як складно працювати, коли ти завжди разом з дитиною, тому що все-таки їй треба приділяти увагу, і з нею треба займатися, годувати. Коли дитина вчиться або в садочку, у нас є більше вільного часу. Тому дитина ще не ходить в школу. З приводу школи, значить, в бюджетну школу доволі складно влаштуватися, і я така напів, ну, якби в такий в коледж веду її там, де є
Багато дівчат, багато дітей українських, і я сподіваюся, що Меліса знайде собі компанію. Тут є шкільна форма, це я вам все потім пізніше трошки покажу. Купила Меліса шкільну форму. Не є дешево шкільна форма, але мені здається, то є зручно, тому що ти кожен ранок не ламаєш собі мозок, в що вдіти свою дитину. Скільки зимою тут підвищена вологість, то треба купляти два комплекти, тому що за ніч нічого не висихає, і два комплекти літньої форми, адже зараз 30 градусів, ще поки в Іспанії два комплекти літньої форми, два комплекти зимової форми, мені обійшлися майже в 200 євро. Але ми ще купили гарні заколочки, купили гарні гольфи, Меліса дуже просила в неї, от вже 3 листопада буде їй 6 років. Тому, якщо у вас немає питань, я сподіваюся, я пояснила. Цілком сонцезахисна серія, це є антипігментаційна серія, це є повноцінний догляд. Заміщає абсолютно спокійно все від вашого нічного крему, сприяє регенерації клітин шкіри, забирає мертві клітини і тим самим просить ваші нові клітини прийти на поверхню. Вона викликає ваші нові клітини прийти на поверхню. Вона захищає, має антиоксидантний захист від комп'ютерів, від диму сигарет, від вихлопних газів, тобто все те, що дуже потрібно. Вітаміни потужні, гранатики є потужний фрукт, і там є гідроксибензойна кислота, вона запускає ланцюжкову реакцію клітин, які одна за одною позбуваються меланіну. Тобто там є така природня концентрація гідроксибензойної кислоти. Не хотіла вас цим терміном лякати, але оця ланцюжкова реакція дає дуже скору реакцію, дає дуже скоро освітлення пігментних плям. Скільки буде часу тривати робота з пігментними плямами? Вважайте, мені 43, в мене приблизно шкіра оновлюється за 1,5-2 місяці. З кожним разом буде все ліпше, ліпше, ліпше і ліпше, але повноцінне відновлення відбудеться за 1,5-2 місяці. І це є добре. Це є добре, дівчата, тому що якщо навіть ви підете на курс якихось процедур, то у вас буде курс процедур з перервою, з лущенням, зі стягнутістю, з тим, що у вас буде тональний крем на тих лущеннях не триматися, ви будете облазити, і це невідомо, чи вам таке подобається чи ні. Тому спробуйте спочатку здоров'я, тому що в будь-якому випадку ви купуєте свій нічний догляд, і серія від пігментації буде вам повноцінним нічним доглядом і одночасно боротьбою з такими ненависними пігментними плямами. Чому кажу ненависними? Так, веснянки ми всі любимо, але поки вони не збираються в плями. І в минулому ефірі я розказувала про макіяж при пігментації. Вже цей ролик є на Ютубі. Хто не знає, теж напишіть мінус Ютуб. Ми поставили цей ролик на Ютубі, ви можете його подивитися. Теж додавайтеся Viber, дивіться, що зараз за промокоди. Завтра ми їх поміняємо. Все, дівчаточка, до зустрічі. Па-па.